Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо з гештальт-терапевткою Альоною Головіною про те, як вийти з карантину, як знайти нові фарби життя і як зажити повноцінно. Доброго дня, пані Олено! Доброго дня! Розповідайте, карантин вже всіх дістав, люди змучені, за вікном все зелено, а в житті то не так зелено, як за вікном. Знаєте, да, напевно, якраз цей карантин нам даний для того, щоб ми усвідомили, що нам допомагає зеленіти, так, внутрішньо, а що навпаки гасить наші фарби і наші емоції. Тому, як ніколи, я думаю, ми всі переглянули, хто поряд з нами, що приносить нам задоволення, а які ресурси у нас є. Тому, звичайно, ситуація доволі непроста. У тих, у кого була ідея якось комфортно це все проживати, вроді нічого, вони так виходять потихеньку, розуміючи, що якась така напруженість, люди дивують, люди в масках дивують, люди в перчатках дивують, без дивують, да? Тобто насправді оцей карантин зробив так, що ми трішки ніби наелектризовані до інших. Але ті люди, які важкіше входили, важкіше проживали, які знудились, зморилися, були дуже злими в полі своїх рідних і нерідних людей, як виявляється, після карантину, звичайно, їм важкіше. Їм буде складніше, ми будемо пожинати плоди певний період, коли нам буде непросто. І що з цим робити? Що робити і тим, кому непросто, і тим, хто поруч? Я думаю так, що з одного боку нам важливо розуміти, що після стресу, після пікових переживань буде так званий період, коли все буде йти до свого якогось такого оптимального балансу. Тобто після стресу нам треба проживати, от якщо, наприклад, метафора, що антилопа в савані втекла від лева, а я сподіваюся, ми втекли від свого лева, вона ховається і тремтить. В неї така йде стресова тілесна реакція, якийсь період. Тобто це саме буде відбуватися і з нами. Тобто нам доведеться якийсь період наново відбудовувати себе і спостерігати, як змінився світ. Дійсно налаштовуватись на те, дати право собі навіть по-інакшому, що це займе час і це буде мати адаптаційну реакцію. Батьки, які робили домашні завдання з дітьми, у них взагалі очі дьоргаються, да? Оце з одного боку цінність вчителів просто величезна, а з іншого, як повернути знову ж таки цю теплоту, повагу до своєї дитини, розуміє, що вона робить і тупить не тому, що вона вся в мене, да, і це теж викликає море злості, а насправді, що всім було важко. Тому нам потихеньку важливо спостерігати, як вертаються емоції. Нагадаю, що після злості, напруження, тривоги зазвичай приходить оцей ніби уже видих, але він супроводжується злістю, огидою. Це перші ознаки, що ми живі. До речі, емоції дуже важливі, не лякаємося їх. Рідні будуть лякати трішки, тому що ми дивимося на них, а у нас оця злість за все, що ми пережили, доволі висока. Але ж вони то рідні, то ні до чого, нібито як. Звичайно, у цьому місці правильно пам'ятаємо, що вони насправді ні до чого, що вони є відображенням наших внутрішніх переживань. І бути обережними, не наділяти наших рідних своїми якостями і переживаннями, які у нас отутвор. Тому тримаємо дистанцію і за рідними теж. Намагаємося відловлювати такі сонячні зайчики всередині і обережненько контактувати з нашими близькими тоді, коли є ресурс. Нагадаю, ресурс – це те, що ми можемо взяти прямо зараз і можемо дотягнутися руками. Тобто Мальдіви, я не знаю, там якісь подорожі, вони зараз не є ресурсом, бо до них ще треба дожити, догребстись і так далі. Тому ресурс – це водичка поряд, можливість усвідомлювати мій стан, про що я злюсь, на що я роздратована, так? І по можливості знаходити форму і вирішувати ситуативно з тою ситуацією чи людину, яка викликає в мене емоції. Не відреагувати на тих, хто поряд, тому що вони за санкцією будуть відреагувати на нас, і тоді ми з цього відреагування нікуди не вийдемо з вами. Будемо так один одному передавати, але в сім'ї залишиться весь той непотріб, який насправді хочеться викидати. Тому
Якщо гайкепський стан, то психологи, психотерапевти, які допоможуть зрозуміти, про що, що роздратувало, як жити далі. А в самостійному режимі, звичайно, те, що ми говорили, бережно ставитись до інших, усвідомлювати, що якийсь період ми будемо ніби як загострено сприймати світ. Ми навіть можемо шкірою відчувати дуже високий рівень власної присутності в своєму житті. Тобто нас ніби буде електризувати все. Люди, не знаю, гарна погода, а я вдома, да? Особливо ті люди, які дуже скрупульозно сиділи дійсно цей час вдома, нікуди не виходили, дивилися телевізійні канали, то, звичайно, для них взагалі буде важко проживати волю як таку, так? Навіть на екзистенційному такому рівні волю. Тому бережніше до себе, свідоміше до своїх переживань, з теплотою до рідних, ну і я думаю, що така перезагрузка, яка з нами відбулася, дійсно розставить свої акценти. Тому що якраз в таких ситуаціях ми краще розуміємо, хто ми, що приносить нам задоволення, повторюсь, що ми вміємо, які нові вміння треба розвивати, щоб якщо що на майбутнє, так, я можу цим заробляти на хліб. Якщо, наприклад, в карантині моя професія якраз виявилась тою, яка була, ну, умовно, недоступна, так? Тобто, що я можу зробити, щоб в такому непростому світі, де не ясно, я могла теж постійно заробляти гроші. Що ще я можу знайти? І це теж важливий елемент. Ну, от про світ, в якому не ясно, да? Виявилося, що не в такій вже ми і безпечі живемо. Виявилося, що світ такий крихкий, і це для багатьох людей стало великим відкриттям і, ну, напевно, великою травмою. От ваші клієнти, да, люди, які там до вас звертаються, було таке, що от, ну все, я нібито ми жили, все було добре, і тут все рухнуло. Знаєте, я так як дуже в цій темі проживаю, я з тих колег, які якраз не це у людей, бо такі теж були, а якраз ніби всі опори підтягнути у колі там власної терапії, супервізії, колегіальної підтримки, щоб залишатись в адекваті, так, в цей період. То, звичайно, що я помітила, що кожен з моїх клієнтів, а їх багато, в певний свій час проживали оцей крах ілюзій. Та, коли є дійсно були якісь опори, а їх не стало. І така іде, відбулася переоцінка, що, ну, дійсно це не голослівні слова, що я можу опиратись на себе і на дуже вибіркових рідних, тому що якраз багато з наших рідних доволі складно пережили. В кожній родині був оцей рупор, який ніби оце всю навалу інформаційного вірусу вважав за потрібне, навіть з відчуття обов'язку катувати всіх підвищеним рівнем своєї такої емоційної реакції. Тому не на всіх можна опиратися. І дійсно, дуже цінними стали ті, які витримали і які підтримали, та, і ті, хто не має грошей і можливості, і посиділи з дітьми, та, дуже дивні люди, ну, стали опорами. Тому дійсно така переоцінка, вона ніби спричинює наш стан дорослості, тому що дітки, вони покладаються на дорослого, який прийде, допоможе, дасть гроші, підтримає. А багато хто зустрівся з тим, що треба дорослішати. А особливо тих, у кого є свої дітки, а вони не встигли подорослішати в цьому процесі, їм довелося це робити. І тому я сподіваюся, що ми, українці, насправді не так просто живемо. Вся наша історія – це суцільне випробовування, і ми живемо в хронічному стресі ще до цього коронавірусу. Тобто, з одного боку, ми дійсно перенавантажені, і це не здорово, тому що це впливає на імунну систему, на загальний стан організму, але з іншого боку, ми з вами, як ніхто, готові проживати негаразди і виклики оточуючого світу. У нас це якраз передано на генетичному рівні, але нам дуже важливо, мені здається, це основна така ідея мого життя на зараз, вийти з формату виживання, як би там не було, в життя, а далі ще видалі вжити в задоволенні. Оце те, що культурально дуже складно, особливо в західному регіоні, де я живу, так, це дуже-дуже складно. Тому я всім нам бажаю в цьому полі нестабільності, відсутності якихось чітких орієнтирів, зуміти потихеньку в своєму ритмі дійти, дожити, коли немає мук, і жити в задоволенні, коли ще й я вибираю, як мені жити. Оце, мені здається, наше завдання. Клас. Як мені жити? От я зараз про себе скажу.
будучи людиною дуже комунікабельною, маючи багато друзів і знайомих, і роботу в плані, в тому сенсі, що да, дуже багато навколо людей, я якось за час карантину відвикла від комунікації з друзями, від зустрічей, від там гучних компаній. І на зараз я не відчуваю браку цього, ну, цих компаній, да, людей навколо себе. Але час від часу мені хочеться все ж таки вирватися, зустрітися і побачитися. Чи варто це робити отак от нараспашку, чи можливо треба потихеньку, спочатку з одним, потім з іншим? Я згадала стратегії тварин, да? Вони коли виходять в світ, вони так обережно приглядаються. Мені в цьому плані коти подобаються, вони за 4 метри стоять, щось собі сигналізують один одного, і тільки тоді розуміють, що вони можуть з цими людьми робити. Насправді, я думаю, що у кожного своя стратегія, звичайно, дуже добре, щоб ми чули себе, бо, звичайно, якоїсь такої інструкції немає. Так? Знаючи там тебе, Наталочка, знаєш, ти дійсно дуже комунікативна, з тобою кльово, і я думаю, що я ну, до таких же відношуся людей. І я думаю, що якраз доволі важливо це робити спокійніше, хоча, з одного боку, багато людей якраз вийшли з-під гніту інформаційного вірусу якраз через контакт з якимись друзями. Це вони сиділи у засідці, прям совсем, да, з телевізором тільки, лякалися з варіантами «всі помремо», бо ми вже всі померли, да, як це наші деякі телевізійні ведучі таким тоном говорили, що ми вже всі померли давно, і зомбі-ленд такий довкола нас. Але якраз зустріч з іншими дала можливість так ніби трошки вийти з-під такої сильної ваги і натиску цієї ситуації, тому що я за безпеку, але за здоровий глузд. І в цьому місці нам всім важливо як автономія, тобто можливість побути на самоті своїми цінностями, ідеями, переоцінкою сенсу життя, навіщо я живу, що мені приносить радість. З іншого, нам всім важлива приналежність, тому що ми соціальні істоти. Без інших ми не живемо. Тому, звичайно, напевно, ну я би так рекомендувала все ж таки виходити обережно, тому що ми ніби зараз як такі уголені і доволі вразливі. Тому дуже добре, щоб ми спілкувалися з людьми обережними, теплими, бо не забуваємо, що зараз буде навала злості. Я зайшла в магазин і відчуваю, як вся ситуація напружена, і я чую телефонну розмову. Що? От ти працював, а я дома, мені там такі-то бори. Я так тьоп-тьоп-тьоп з цього магазину. Тобто ми з цим будемо зустрічатися. Море злості, яка, звичайно, є ознакою життя, те, що ми говорили, тому що страх, він паралізує, а злість вже дає сили. І якраз живий організм злиться, і далі він відживає, йому починає боліти. А болить, ми знову кричимо, речимо на інших. Тому от контактувати з людьми, які якось екологічніше до себе пережили цей карантин, щоб трішки навики повернути, оце хух, зробити тварину таке, і тоді вже контактувати з людьми, які в непростій ситуації більше. Ну, тобто все одно потрібно в собі шукати оці сили і оцю опору, да, для того, щоб виходити і не нашкодити оточуючим. Да, і в собі, і в дуже таких близьких і рідних по духу людям. Тому що ми все рідно без того, щоб тримати когось за руку, навряд чи легко вийдемо. Але я сподіваюся, що ми ну, кожен з нас може організувати довкола себе теплих людей свою зграю. Це може бути одна людина, це може бути дитина, це може бути друг, так, чи якась тема, неважливо. Але ми все рівно виходимо спільно з кимось, але правда, важливо бережно ставитись і тримати себе теж в ресурсі, щоб могти, як мінімум, відчути, хто для мене ресурсний, а хто навпаки допоможе мені ще погіршити свій стан. Ну от дивіться, карантин закінчиться рано чи пізно. Багато хто говорить про те, що світ змінився і світ зміниться. Чи погоджуєтеся ви з цим? І якщо він змінився і змінюється, то чим це нам загрожує? Я погоджуюсь, так сталося, що в моїй практиці люди майже з усіх країн світу. Тому і так мені повезло, напевно, в мене велика практика з лікарями в усьому світі. І на якомусь етапі, коли близьких таких, ну, ясна справа, це були клієнтські розмови, але ж для мене теж було такі цікаві віконечка в світ. То коли вони говорили, що ми сподіваємось на вдачу, божественні сили і імунітет,
Мені, звичайно, ставало легше, тому що мені ви в своїй Україні не єдині такі, які теж на ці речі у великій мірі опираємося. Тому я думаю, світ змінився тим, що якраз от кордони ніби посилили, але кордонів немає, що ми взаємопов'язані, що ми взаємозалежні, що немає того, хто може від нас заховатися чи від якихось суспільних процесів, що майбутнє належить, похоже, дійсно інтернет-технологіям в більшій мірі. Нам треба мати навики і працювати і вживу, і в онлайні. Нам дуже, я думаю, всі спостерігали за які ми вразливі, наскільки наша емоційна сфера може страждати від того, що ми в свій світ пропускаємо, які вразливі наші рідні, які були сильними і такими дуже опорними для нас, а вони розпалися на атоми. Так? Наскільки насправді кожен з нас уязвимий і може бути піддаватися ураженню різних факторів. В цьому місці інтернет – це велика штука. Багато людей себе знищували за допомогою інтернету, дивлячись якісь дуже небезпечні речі, а якісь люди якраз ресурсно там дивилися якісь підтримуючі програми, людей, які є спеціалістами в цьому питанні, а не будь-хто, да, який собі щось параноїдально придумав. В цьому місці нам дійсно треба говорити, що майбутнє за якоюсь спільною нашою діяльністю, за розумінням, наскільки земля наш спільний дім, ніхто не забере в нас екологічних питань, да, які теж нас пов'язують всіх. Тому з одного боку ніби разом ми сила, а з іншого боку окремо ми дуже уязвимі. І тому як важливо бути в зграї свідомих людей, не з'їжджати, ну і метафорично прокидатись. Та? Прокидатись до свідомої позиції, що я конкретно можу зробити в цій ситуації. Ось це для мене. А ще б добре розуміти, хто такий я. Бо якщо я не знаю, хто такий я не можу нічого толком і зробити корисно. От зрозуміти, хто такий я, можна, знову ж таки, через самокопання, чи оце от діставання себе, чи звертатися все ж таки до спеціаліста, який направить, дасть підказку, дзвонок другу. Знаєш, Наташа, я думаю, що є така хороша ідея, що коли ви займаєтесь самокопанням, не забувайте щось висаджувати. От це небезпека самокопання, коли з одного боку ми копаємо, може бути не в тому напрямку, з іншого боку забуваємо щось садити і залишаємося з таким виореним полем безмежного формату, в розгубленості, а ще й накопали якихось скарбів не дуже приємних, да, в лапках скарбів. І от посидимо, як витязь український біля каменя, да, де написано «ніде нічого немає». Ось тому, напевно, я би, якщо говорила про саме якісь дослідження, то дуже обережно, без якихось глибоких речей, тому що опір ніхто не відміняв. Людина буде шукати, але вона буде обминати якраз ті речі, які важливо побачити. Ну так спрацьовує наша психіка, вона захищає себе від травматичних переживань. Тому, звичайно, якісь книги, кльові розмови, кльова тусовка людей, однодумців, з якими добре. Але якщо ми хочемо дослідити якісь речі, які нас глибинно хвилюють, які передаються родиною, звичайно, нам важливо краще опиратись на спеціаліста, при цьому вибирати свого, бо спеціалісти теж дуже різні. Так? І нам важливо знайти такого глибокого, якісно, з яким буде оцей такий клієнт-терапевтичний альянс. Ну, коли я відчуваю, моя людина. От моя людина. І от тоді можна відкривати от ті таємні кімнати, які ще наші прапрапрабабусі позакривали, і ключики лежать, звичайно, але вони такі заховані. Тому терапія, психотерапія, це взагалі для людей, які мають і фінансову можливість, і море сміливості, тому що якраз нічого не робити, оце слабкість. А приймати свої якісь негативні сторони, ну я такий, да? Я така, кльово, як з тобою жити таким, да? Все. А коли людина має мужність досліджувати і змінювати, то звичайно це якраз величезна мужність, яка потрібна кожному з нас. Дякую тобі за те, що ти нам розповіла про цю мудрість. Шановні телеглядачі, якщо ви за час карантину все ж таки не накопали в собі нічого і не посадили в себе нічого, у вас є ще трохи часу. Якщо ви самі не можете цього зробити, звертайтеся до професіоналів. Тим не менш, як радить нам Альона Головіна, виходьте потихеньку на вулицю, досліджуйте заново, вивчайте заново світ, вивчайте заново себе та рідних людей. Не кидайтеся в обійми до друзів, тому
тому що це ще не дозволяє нам Міністерство охорони здоров'я. Тим не менш, будьте обачними, бережіть себе, любіть один одного, любіть цей світ, посміхайтеся так, як посміхається нам Альона, і буде вам щастя. Та не перемикайте телеканал відкритий, бо ми для вас маємо купу цікавої інформації. Дякую вам за увагу, до побачення. До побачення, Альона. До побачення.